Додаткова зарядка кожного дня йде на користь, якщо вона добровільна. А от коли людина з переламами, забоями, інсультом та навіть інвалідністю змушена пішки підніматися та спускатися сходами, спортом це важко назвати. Скоріше відкритим знущанням над людиною. З такою ситуацією майже місяць змушені миритися пацієнти Мукачівської ЦРЛ. 15 хвилин назад привезла швидка допомога людину і... Я думаю, що перше, що спитали, чи робить ліфт. Тут є два ліфти, як ви знаєте, да, вантажний і пасажирський. Ні один, ні другий не працює. Ліфти припинили діяти ще всередині червня. З того часу пацієнти медзакладу змушені щодня долати кілька десятків сходів, піднімаючись до своїх палат або на чергові процедури лікаря. Мукачівці обурюються. У лікарні перебуває багато людей з інвалідністю, а родичі просто не в змозі самотужки кілька разів на день спускати та піднімати візки. Краще, ніж знімати відео на телефон і викладувати в соцмережах, маю на увазі Facebook, і чекати якихось лайків. Хочу звернутися до нашої влади, до меценатів міста Мукачева, до спонсорів, які влаштовують якісь організаційні питання, маю на увазі фестиваль вина, варізьке пиво, гроші знаходяться. Хотів би, щоб людям допомогли, тому що на візках три медсестри, чотири виносять хворого на п'ятий поверх, третій-четвертий. Я думаю, що це знущання над власним народом. Зі слів працівників лікарні стало відомо, ліфт відключили через аварійність. Ремонт неможливо провести без необхідних запчастин, а їх, у свою чергу, вже давно знято з виробництва. Кажуть, що їх шукають і сподіваються на якнайшвидше вирішення проблеми.